І знову дніпропетровців об'єднало горе. Місто прощалось із 20 тимчасово невстановленими захисниками України. У спільній молитві відспівували бійців, священнослужителі усіх конфесій. На прощання з героями дорослі привели маленьких дітей, аби ті побачили та зрозуміли, чим зараз живе країна. Христина Венгеляускайте далі. Щоразу все більше і більше людей приходять на похорони невідомих військових. Містяни кажуть, провести в останню путь бійців – це їхній борг. Почти в пам'ять тих, благодаря яким ми зараз, наш город свободен, і благодаря їм ми можемо бачити це мирне небо, а вони, к сожалению, ні. Вони віддали життя за нас, за наших будущих дітей. А нету неізвісних солдат, це герої. Вони герої абсолютно. Все частіше батьки стали приводити на панахиду за загиблими у зоні проведення АТО героями своїх дітей. Звісно, розуміють. Вони навіть знали, от маленька це, вона навіть знає, що от символіка прапору України, вона знає, що це бійці, які загинули. От. Кажу, такі дурні війні. Цього разу Дніпропетровськ прощається з 20 захисниками нашої держави. За приблизними підрахунками, в Україні ще понад 1500 тимчасово невстановлених загиблих бійців. Поки жодного імені похованих військових з'ясувати не вдалося. Вони теж визнані козаками. І зараз, ховаючи наших побратимів, хочу стати на коліна. Козаки ніколи не ставали на коліна один раз, коли приймали посвяту. Морги Дніпропетровська переповнені. Попри оголошене перемир'я між українськими бійцями та сепаратистами, тіла військових, кажуть спеціалісти, продовжують надходити. Страшно. Страшно прощатись в такій кількості. І страшно визнати те, що на сьогодні у нас іде війна. Панахиду за загиблими військовими з-під Іловайська та Старобешева проводили священнослужителі усіх конфесій. Вони кажуть, спільна молитва, що змусила об'єднатися усі церкви, символічна. Христина Венгеляускайте, Олександр Дубина, новини 11 каналу.